Так, ну і все. Ось, привіз я вже до себе цей бак. Все, відкручуємо ті всі саморізи. От де є. Бачите, тут десь є, десь нема. Коротше, там, де є, відкручуємо. Відкручуємо ось це приводне колесо приводу. Ну і все, розбираємо бак, дивимося, що там всередині. Тут, так якби я розумію, що підшипники щось розлетілись, тому що є люфт барабана і от шум ви чули. Так, друзі, тут ще один нюанс. Коротше, я тобі відкрутив саморізи. Тут, значить, дивіться, що яка... Тут тих защолочок таких, бачите, по кругу. О, значить, їх треба що? Нажимати от сюди. Ну, тут треба ще когось. Одному підважувати, а другому нажимати їх туди, ті закльопки, защолки. Ну і отаким макаром будемо розбирати. Так, друзі, розібрав я цей бак. Забув зняти. Ну, коротше, тріснула тут хрестовина. Одним словом, один оцей промінь, коротше, тріснув. Тому воно отам і терло, як бачите. Ну, коротше, я вже її зняв. Такої хрестовини ви не купите ніде. Ну, принаймні я не знайшов ніде. Значить, люди роблять отаку от з нержавійки. Ну, не знаю, я заказував 2 рази. Раз до Арістона і раз до Горені, по-моєму, не пам'ятаю. О, і все працює по сьогоднішній день. Значить, ну то й все, розумієте. Тут ви висверлюєте ту стару. Тут я купив нержавіючі такі з нержавійки болти. Зараз ми це все чистимо, прикручуємо. Там підшипники нові, сальник новий. Ну і збираємо. Так, ну ось так виглядає. Все я закрутив. Там зараз новий сальничок. Я вже дав новий сальник, підшипник, от смазочку видно. Все, запихаємо всередину, другу частину бака, даємо тут силікончику по кругу, тонесеньким слойчиком. І все, защелкуємо, йдемо ставити на машинку. Ну ось така от картина, друзі. Тишина. Все гарно. Все з'єднали, все скрутили. Все, йдемо ставити на машинку.